Вікна повертаються, черги у школи та дитсадки, запарковані газони та бетонні джунглі, а ще десятки доларів плюс за кожен квадратний метр новозведеного житла. Стільки коштувало українцям рішення старої державної архітектурно-будівельної інспекції ДАБІ, яку ліквідували. Замість неї від вересня працює новий орган ДІАМ, який обіцяє, що все дійсно буде по-новому. Поліна Спасенко більше. Цієї миті вони чекали 5 років. Сьогодні Надія й Олександр уперше побачать свою квартиру у цьому новенькому будинку. Перечуття дуже приємні. Так довго чекали, бо вклалися в Укрбуд. Тепер уже сумнозвісний. Спершу будівництво зупинилося, потім були скарги, мітинги. Потім, коли їхній ЖК таки добудувала інша компанія, виявилось, до об'єкта є зауваження. По пандусу щось було і що не було для велосипедів. Таких от парковочків цієї. Своїх омріяних квадратних метрів Надія і Олександр не сподівалися побачити щонайменше до весни, бо знали, якими темпами працювала колишня ДАБІ – Державна архітектурно-будівельна інспекція. Натомість порушення швидко виправили, а вони сьогодні уперше потраплять додому. За 1,5 місяця ДІАМ нам дав сертифікат на будинок і все. Нарешті. ДІАМ – це Державна інспекція архітектури та містобудування. Нова структура замість старої корумпованої, якій українці завдячують ось такими бетонними мурашниками без шкіл і садочків, забудовою історичних міст і парків, а ще магазинами без пандусів, запаркованими тротуарами та рештою сумнівних архітектурних рішень, які дозволяла ДАБІ. У ДІАМ обіцяють, у них все буде інакше. Головна принципова відмінність – це повна нульова толерантність до корупції. Заради цього штат нової структури зібрали з нуля. Там переконують жодного колишнього дабівця. Кандидатів перевіряло Національне антикорупційне бюро і не тільки. Кожен з кандидатів, який опинився в ДІАМ, пройшов семиступеневу перевірку, в тому числі психологічного контролю, коли ми були на співбесіді. Був спеціально запрошений експерт, який реагувала на те, як ми себе поводимо, як ми реагуємо на ситуації. І втручання цих нових фахівців у роботу з документами мінімальне, бо тепер усе робить система. Усі заявки потрапляють в єдину електронну чергу. На опрацювання визначена доба. Уявіть собі, ви зареєстрували сьогодні повідомлення про початок будівельних робіт, і сьогодні в обід або сьогодні ввечері ви отримуєте результат. Це нульові ризики того, що заявка загубиться, що заявку не розглянуть, що замовникові хтось може зателефонувати і сказати, ми пришвидшимо розгляд вашої заявки, можете оплатити, чи давайте зустрінемося, або що цього вже немає. Тому лише за перші 3 місяці роботи тут опрацювали заявок стільки, скільки колишня ДАБІ за рік. А Надія і Олександр заходять до квартири на півроку раніше, ніж очікували. Наша сама велика кімната. Будемо приймати гостей. Створення ДІАМ – це частина реформи містобудування, яку ініціював президент. У Мінрегіоні на неї покладають великі сподівання. Це дуже важливо для того, щоб, по-перше, захистити наших громадян від неякісних будівельних проєктів, для того, щоб підвищити конкуренцію на цьому ринку. А підвищення конкуренції призводить до зростання якості і зниження вартості та цін на житло. У найближчих планах підвищити відповідальність за порушення у будівництві як для чиновників, так і для забудовників, аж до ув'язнення від 3 до 5 років. Відповідні законопроєкти вже чекають другого читання. А міста зобов'яжуть моніторити незаконні забудови та навіть дозволять їх зносити. У вас будуть такі важелі впливу реагувати на незаконні забудови. Але, шановні міста, шановні органи місцевого самоврядування, у вас не буде можливості торгувати дозволами, у вас не буде можливості торгувати сертифікатами на введення в експлуатацію, тому що дозволи буде видавати електронна система. Як думаєте, коли зможете розпочати ремонт тут? Навесні. Дуже вже хочеться заїхати сюди з дітьми. Як найшвидше. Поліна Спасенко, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ.